Працювати менше, але продуктивніше. У Великій Британії закінчилось тестування програми чотириденного робочого тижня. Мета – дослідити ефективність співробітників, якщо ті матимуть додатковий вихідний. То ще сподобалось людям працювати менше днів на тиждень, та які висновки з цього експерименту винесли топ-менеджери компаній, розкажемо в сюжеті. 4 робочі дні замість 5 – така нова реальність у цій лондонській компанії. Королівське біологічне товариство стало частиною найбільшої у світі пілотної програми з випробування чотириденного робочого тижня. Вона завершилася 2 місяці тому. Проєкт виявився настільки успішним, що скорочений робочий тиждень вирішили зберегти 92% компаній, які брали участь в експерименті. Загалом учасників було коло 60, з них 56 зберегли чотириденний тиждень. Зокрема, 18 зробили правило постійним. Ми бачимо, що в період випробування лікарняні брали рідше. Раніше відпустку через хворобу в середньому брали на 4-5 днів за рік. Наразі показник становить менш як 2 дні. Це суттєва різниця. За чотириденного робочого тижня працівники йдуть додому пізніше, ніж зазвичай, оскільки кількість робочих годин у тижні залишилася тією ж. 2 дні вихідні можуть бути досить хаотичними. Дуже добре мати додатковий день відпочинку. Можна зустрітися з друзями і родичами в ті дні, коли вони також вільні. Також є вихідний під час робочого тижня, коли можна доробити, що не встигла, чи просто присвятити час собі. Дослідження показало, що відсоток звільнень зменшився наполовину. Водночас 90% працівників сказали, що хочуть зберегти чотириденний робочий тиждень, а 55% зазначили, що їхня продуктивність підвищилася. До того ж, рівень вигорання працівників знизився на 70%, а рівень стресу – на 40%. Утім, не всі підтримують такий графік. Гадаю, що чотириденний робочий тиждень загалом звучить добре. Але на практиці скільки компаній зможуть підтримувати добробут працівників, якщо вони відмовляються від звичайного 5-денного тижня і втискають його в 4 дні? Дослідження тривало з червня минулого року. У ньому взяло участь 2900 працівників, таких галузей, як фінансові послуги, інформаційні технології, маркетинг та готельний бізнес.